Україні набрав своєї популярності з буремними подіями 18 століття. Навіть гетьман Іван Мазепа, найбільший тогочасний меценат культури, також писав світські канти. У цій традиції звертався і філософ Григорій Сковорода. Але скільки є авторів, яких ми не знаємо, адже серед них були і студенти академії, колеги, учні братських шкіл та гімназій, учителі церковного співу і регентів. Адже в цих пісях можна було звертатися до будь-якої тематики – любовна лірика, побут українців, філософські роздуми, патріотичні оди, висміювання панів, несправедливість чи особисте горе. Старовинний кант «Ой, коли б ми знали» і записи Домініка Рудинського, єзуїта, викладача, який збирав народні вірші та пісні, прозвучить у виконанні заслуженого артиста України Дмитра Кубяка. Ой, коли б ми знали, і коли б віддали, що в пеклі доля лихая, то час спішливий, хоч дома нас віра за грехи Бога прохати, то час спішливий. Прийшов перед нами.